В умовах карантину країна має економити бюджетні кошти за рахунок зарплат посадовців. На цьому наполягає голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Він підготував петицію, який вимагає зменшити заробітні плати міським головам та очільникам місцевих рад кілька разів. Нормальний міський голова чи керівники міста, депутати місцевих рад повинні були вийти до людей і сказати, ми відмовляємося від своєї захмарної заробітної плати у 50, 70 і 100 тисяч гривень, яка, до речі, більша, ніж у президента, прем'єра і депутатів Верховної Ради. Ми відмовляємося від просто катастрофічних, фантастичних, захмарних цифр на утримання міської ради. Нам з вами потрібно, дорогі, прості люди Полтави, в цих обставинах вижити і зберегти наше місто. Восени вже почнемо відновлювати, після місцевих виборів, відновлювати наше місто і робити його найкращим в Україні. А сьогодні треба домогтися справедливості.